На Волині зарізали жінку. Як повідомили у поліції області, інцидент трапився в районі дач у селищі Благодатному Новолинської громади. Повідомлення про злочин надійшло до поліцейських вранці 6 березня. Про виявлення тіла жінки з тілесними ушкодженнями. На місце події виїхала слідчо-оперативна група поліції. Було зібрано речові докази, опитано свідків. Вже за декілька годин. Поліцейські встановили злоумисника. Як виявилось, чоловік завдав тілесних ушкоджень, жінці через ревнощі його затримали. Тривають слідчі дії.